Добрый день и всего, наверное, наилучшего всем нашим подписчикам у Королев ТВ. Может подписаться, кстати, прямо сейчас вот в Ютубе, если кто-то вдруг случайно зашел. Хотя таких случайных людей у нас нет. И Анна Малер с нами, криминолог. Здравствуйте, Анна. Ну, я-то начала, знаешь, готовиться так, чтобы сразу начать с того, что вот как же так, и вот великолепный твой пост, а потом вдруг читаю еще один пост, и там прозвучало после уже того, что стало ясно нам всем, как по-разному называют, там, воскрешение, но восьмой человек жив, и слава богу, но когда все же это связывают со спецоперацией СБУ и с какими-то там результатами ее замечательными, то вот прозвучало... Твоя же мысль об информационной гигиене. Что за словосочетание такое? Меня как-то разволновало. Я понял сам, что я где-то то ли не запачкался, а наоборот даже как-то вот мыл, там мама мыла раму, а мы мыли, перемывали косточки. Оказалось, что, может быть, это все было задумано так, чтобы все СМИ, медиа и даже интернет, YouTube-каналы, как вот Украл ФТВ, украинское радиотелевидение, содействовало продвижению идеи СБУ. И вот ваша реакция была вот первая, она понятна, да? Интересует вторая реакция. Все-таки что произошло и какие-то выводы из этого, наверное, надо сделать к информационной гигиене? Ну, я сподіваюсь, що інформація про те, що це була спецоперація, дійсно правдива. І не буде вже ніяких заперечень, що це була спецоперація, сказати, що це була спецоперація. Будемо сподіватися, що так. Інформаційна гігієна, насамперед, у нашу епоху постправди, стосується джерел офіційної інформації. Бо коли ми говоримо про людину, яка, користуючись свободою слова, може висловити будь-яку свою думку, навіть якщо вона нам не подобається, ми розуміємо, що ця людина не джерело офіційної інформації. Вона може брехати, вона може помилятися, може навмисно вводити нас в оману. Але абсолютною довірою до цього моменту користувалися заяви офіційних органів державної влади, посадових осіб. І ми не можемо з вами говорити про якусь перевірку того, що вони говорять, тому що дуже часто, а особливо, якщо це стосується кримінальних проваджень, у суспільства просто немає за законом можливості перевірити, так це чи не так. Тобто, заяви правоохоронців завжди ми сприймаємо, довіряючи абсолютно на 100% цій інформації. І ЗМІ подають це як факт. Ну, приміром, нам заявляють, що на місці злочину знайдено знаряддя, там, ніж, чи там, пістолет, чи щось знайдено. Да? Нам показали просто в лужі крові чоловік лежить. Ми сприймаємо це як факт, тому що про це заявляє там голова Нацполіції. І ми не піддаємо сумніву, знайшли чи не знайшли. Ми обговорюємо інше. А якщо знайшли, то що? То що міг зробити злочинець? То чому вийшло так? Тобто ми фокусуємося вже на інших зовсім питаннях, але є абсолютна довіра до заяви офіційної особи. В зв'язку з цією спецоперацією, ну, очевидно, якою ми повинні гордитися, ну, красива, гарна спецоперація. Рятували життя людині, і, можливо, зібрані докази щодо агресора і нашого такого прямого ворога, можливо, да, це буде дуже прекрасно. Ну, замовник затримали. Але тепер постає закономірне питання. А оті всі рази до 2018 року, коли ми чули офіційні заяви про гучні і не дуже гучні злочини, це воно було правда чи ні? Бо у нас немає фізичної можливості піти у морг і потрогати небіжчика, подивитися, лежить він там, не лежить. Та? Ми не можемо оглянути гільзи, ми не можемо їх там порахувати, 3 їх знайшли, 4, чи може їх взагалі не знайшли. Ми сприймали це на віру і сумнівів не було. Тепер будуть дуже серйозні сумніви. І, на жаль, от не дотримуючись цих правил комунікації 21-го століття, можна отак однією заявою закреслити абсолютно всю гідно зроблену роботу у полях. Тобто можна вщент зруйнувати ту довіру, яка вже була. І підірвана довіра до заяв
міністра закордонних справ, зокрема, тому що він змушений був цю ситуацію навіть так на засіданні ООН коментувати. Була й дивна ситуація, що, ну, добре, от ви зараз таке кажете, а що вони повинні були робити? Ну, принаймні, вони могли утриматися від офіційних заяв. Приміром, очільники правоохоронних органів могли сказати, що ми найближчу добу не коментуємо у зв'язку з складністю розслідування і з тим, що ми можемо цією інформацією зашкодити слідству. Нам треба по гарячих слідах ловити зловмисники, а ми зараз оце все розкажемо, і в нас це не вийде. Ну, приміром, чи ми собі це зіпсуємо. І уявіть собі, що так, в першу добу ні в кого би не було жодних сумнівів, всі би зрозуміли, що, ну, значить, да, не можна зараз, нам скажуть через день. Тобто вихід з цієї ситуації є. І тоді і спецоперація проведена, і не будуть державні органи створювати фейкові новини. Тому що тепер в мене питання, по-перше, що вони раніше заявляли, чи не було це брехнею, а особливо тепер буде питання до всіх наступних заяв. Коли в Україні будуть відбуватися злочини, а це в будь-яких країнах відбувається, ми не можемо гарантувати, що на цьому все, да, що тепер вже більше ніколи такого не буде. Як ми повинні будемо ставитися до цих заяв? Чи ми ще у рейтинг версії будемо дописувати, а можливо це була спецоперація правоохоронних органів? Може так, ви розумієте? От. Тому тут дійсно це такий виклик, очевидно, для правоохоронців сприйняти, що вони вже живуть в інформаційному світі, в інформаційну добу, в епоху постправди, і навчитись комунікувати так, щоб і спецоперацію зробити. Ну, я сподіваюся, що це правда, бо перевірити ж ми теж не можемо. Да? Знову довіра. Який критерій довіри? Нема вже критеріїв. А і спецоперацію провести, і не втратити довіру в суспільство. Тому що тепер завоювати цю довіру буде значно складніше. Вот какие-то ассоциации, знаете, может быть, они и не слишком желанные здесь, но от там спасения рядового Райана до того, что в Израиле, говорят, там обменивают на одного военнослужащего, вот отдают им там десятки заложников, то есть ради одного человека, ну там не слезы ребенка, да, а какого-то действующего там, может быть, бойца или там человека, ну, в самом деле, необходимого даже и медийному пространству. Тут у нас военный журналист, в общем, гражданин журнала России, да, был. И человек, который должен быть так или иначе как-то защищен, под прикрытием, может быть, даже находиться с шестью детьми, там, с семьей. Брошенные такие гигантские средства государственные, да, целая какая-то машина заработала, которая, ну, дала на холостом ходу такие обороты, что слышно там во всем мире было, вплоть там, до каких-то европейских таблоидов, все отписали же. Да. Ну и потом какой-то момент возмущения, я вот прочитал там в сети, у Кантера есть рассуждение о том, что если бы он был все-таки каким-то разведчиком, военнослужащим, в конце концов, работал там, в СБУ служил, да, то это одно дело. Но когда вот он писатель, он претендует на какую-то там правду, может даже искусство, художественную правду, то здесь он не имел права обманывать, но это такая не бесспорная вещь. Все же цена вот этих вот каких-то даже не репутационных, но каких-то медийных потерь, насколько, вот, на ваш взгляд, она существует, мы что-то потеряли или нет, или приобрели только, все радуясь тому, что человек спасен, и мы на этого рядового, ну уже не Райана, там Аркадия, не рядового, потратили свое время, силы и помогли. Вот какая-то цена вопроса, да, так просто говоря. Зараз ми визначити цю ціну не зможемо. Поки що ми повинні рахувати заяви іноземних представництв, да, представників державних органів інших держав щодо їхнього здивування, тому що спецоперації можна проводити по-різному, і, приміром, у практиці ФБР спецоперації щодо публічних осіб не проводяться саме у такій взаємодії зі ЗМІ, як це було зроблено в Україні. Тому, можливо, це, ну, таке українське ноу-хау, і, можливо, ним скористуються, можливо, це навпаки. Дуже гарний досвід, який будуть переймати інші країни, і це, можливо, навпаки, дуже цікаво. І ми задали планку якусь, і навіть дали от так. Образець. Але проблема в іншому, що всі джерела інформації, по суті, на сьогодні не користуються довірою,
окрім чого в моді блогери, окрім вже персоналій, які власною репутацією напрацьовують собі довіру. Угу. І поряд з ними все ж таки ще стояли в Україні заяви державних органів, да, очільників, там, посадовців. Не йдеться про заяви, що жити стане краще, а йдеться про заяви якихось фактів. Да. От. І тепер з цього ряду джерел, яким довіряють, по суті, правоохоронні органи випадають. І виникає, ну, от, серйозне питання. По суті, завтра, півроку, як вбита Ірина Ноздровська. І ми пам'ятаємо, що тоді теж президент заявляв на весь світ, що злочин розкрито, що, ну, блискуче спрацювали правоохоронні органи. Півроку пройшло з тих заяв. А напомните, от обстоятельства і що це просто так? Ми пам'ятаємо, що на самий Новий рік була вбита юристка Ірина Ноздровська, у якої був дуже серйозний конфлікт з особою, що задавила автомобілем її рідну сестру. Так, так, я зараз пам'ятаю. Да. І був резонанс інформаційний не просто шалений, а він був небезпечний, і суспільство могло вибухнути будь-якої миті, тому що вбивство справді дуже зухвале. І вбита та людина, яку поважали, до якої нормально ставилися, людина, яка боролася за правду, це збурило все суспільство. Там же отець, так сказати, Були. Він підозрюваний, але питання у тому, що суд повинен довести цю вину, в суді її доводять, так? Що, не доведено? Не доведено на сьогодні ще. Він ще в статусі підозрюваного перебуває, півроку триває слідство. І з великою ймовірністю, там, ну, по багатьох обставинах, дуже схоже, що діяла все-таки група осіб. Ми не отримали відповіді, хто там в цій групі, чи все-таки виключили цю версію і групи немає, а він одноосібно це зробив, що викликає певні сумніви. Стверджувати, ну, ми не можемо до вироку суду, але сумніви є. От всі ці гучні заяви, весь цей резонанс, ми ж це проходили. І навіть заяви президента. Тому дуже цікаво, що зараз градус запиту суспільства на результати розслідування будуть дуже високі. Тобто, угу, фактично на кон поставлена, ну, вся репутація, да, вже її залишки цієї репутації правоохоронних органів, тому що якщо через там 3 місяці, через півроку, через рік на лаві підсудних не будуть представники, ну, може, російських спецслужб, якщо ми говоримо про тих, що там служить, то їх, звісно, що не зможуть тут затримати, але їх агентів, які працювали на території України, якщо не буде розкрито цей злочин і докази, бо нам сказали, що це Кремль, да? І я висловлювала ж теж таке припущення, бо все-таки злочин є, да? Замах, закінчений замах на вбивство. І я теж припускала, що найбільш ворогідним підозрюваним тут мусить бути рахунки з Кремлем, Кремль. Тут, якщо представлять ці докази, це буде величезна перемога України, тому що дійсно зібрати юридично докази проти того, що цілий Кремль замишляє різні диверсійні акти на території України, от зібрати ці докази вкрай складно. І те, що у нас будуть прояви цих диверсій, це абсолютно поки триває війна. Тому тепер у нас величезна, як у суспільства, величезна надія на те, що все це не пусті заяви, що це не спецоперація про спецоперацію, а що дійсно будуть факти і будуть вони в міжнародних судах, зокрема. Ну, а от такий момент, звісно, має відношення к іскусству, к естетіці, в кінці концов, к телевіденню, кіно. Сама по себе инсценировка, как думаю, насколько это оправдано, чтобы давать еще и какие-то картинки, яркие картинки, там фоторобот, я повторюсь, человек там в луже крови, и это же видят и дети, и жена, и то есть, ну, очень много людей это увидели, да? Вот насколько
эти вещи допустимы, вот, если говорить о каком-то опыте зарубежных стран? То есть, вот, то есть как часто инсценировки проходят, что ли, но официально такое даже не апробацию, а оправдание в дальнейшем? Інсценування дійсно використовується в розслідуваннях, коли вже є інформація про те, що злочин не просто підготовлений і організований, а він буде вчинятися, то дійсно інсценування як одна з методик використовується. І, ну, і в Україні використовується, і по замовних вбивствах, до речі, в нас їх небагато, але серед них є велика частина тих, що якраз отак були інсценовані. То я хочу сказати, що по декількох цих випадках, бо їх в принципі небагато, да, мені довелося говорити з усіма сторонами процесу, і з тими, хто щасливо воскрес, і з тими, хто засуджений на великі терміни. Там простежувалась одна цікава деталь, що спочатку виникав дійсно умисел. Ну, зазвичай це дружина-чоловік. Оці історії, да, вони потрапляли в моє поле зору. Ну, зазвичай так, або ненависть, або от був випадок, коли чоловік, ну, місцевий, невеличкому місці, але бізнесмен, має кошти, і дружина вирішила замовити, щоб все це собі привласнити і жити нарешті вже без нього, бо він вже їй набрид. А то от коли вона висловила оці свої наміри другу своєму на ринку, де вона там підпрацьовувала, ну, в них там точка своя була, да, з чоловіком ще, крім того бізнесу іншого, то виявилось так, що виконавця, він їй порадив, той виконавець виявився агентом правоохоронних органів, і я теж з ним мала розмову, власне, тільки я і журналісти, це публічна історія, вона, про неї зняті сюжети. І він чесно зізнався, що він працював на органи правоохоронні, значить, тобто от якась дивна риса, так? От, чи якби їй вчасно не порадили оцього агента, який вже вів всю цю справу, чи дійсно вона би вирішила довести свій намір до кінця? Ви розумієте, чи не була тут провокація злочину? Ось у чому питання. Другий такий самий у нас є випадок. Там взагалі дружина шукала на форумах виконавця і знайшла чомусь колишнього міліціонера. Теж дивно. Такий самий випадок у нас був на Закарпатті, коли дійсно були засуджені люди, теж там сім'я, готування злочину, значить, вбивство на замовлення, там організатори, все те. Так само, коли ми починаємо розбиратися, ми розуміємо, що якби туди не підключилися правоохоронні органи, то у нас немає точної відповіді, реалізувала би людина цей намір чи ні. Анна, я ж позвольте перейти вас, тому що я-то жду, коли подаємо до головної. Ну, может быть, это не провокация, может, это не инсценировка, но то, что спецслужбы и какое-то вовлечение военных были, скажем, в предыдущую спецоперацию, связанную с Надеждой Савченко, это тоже не вызывает сомнений особых, да? То есть мы понимаем, что до какого-то момента разговоры с ней вели все-таки депутаты и так далее, и герой Украины, и сейчас она, по-моему, продолжает голодовку или нет, но вот вона это уже майже два месяца голодует. Голодует, так. Но вот согласись, что предыдущее, ну, вовлечение в спецоперацию неких персонажей, которые ее, так скажем, катализировали, да, и довели до вот того, что, ну, там разоблачили целую какую-то банду, которая собиралась атаковать, ну, наши холмы, и на которых стоят здания правительственные, ну, и вообще Верховную Раду, как-то бомбить или там гранатомет, что там вот им, в конце концов, вменяло же, да, вину, суд разберется. И следующая вот мера вовлечения уже, когда, ну, международные СМИ подключены, и столько людей. И то есть вы замечательно отметили, что тут как бы Украина является, или наши, может быть, СБУ, наши органы, которые занимаются, конечно, своим делом, такими новаторами, такой ноу-хау. Так вот, в случае с Савченко, насколько это было тоже, ну, того же ряда, как бы, явления, вот как бы вы это оценили? С Савченко ситуация дуже цікава. З одного боку, ті відео, які були оприлюднені, ну, виглядають реально і правдиво. Да? Тобто, ну, очевидно, знову-таки, ми не судно можемо припускати, але очевидно, в неї такі наміри були, і вона разом з Рубаном, можливо, от вся ця співпраця. Так?
Інша справа в тому, чи можна було тими засобами, які вона організувала, зробити те, про що вона говорила. Тобто, чи віддавала вона собі звіт у тому, що підготовлені нею засоби не відповідають масштабам задуманого. Чудовий акцент переноситься на, я понимаю, на то, возможно ли это было осуществить, но момент включения в эту операцию, собственно, как спецоперация. Але, две спецоперации, але, да? Якщо, интересно, можно их сравнивать как-то по мере включенности? Якщо ми говоримо про знешкодження Савченко, то в мене немає якихось, як сказати, претензій, да, до спецслужб, це навпаки дуже вдала робота. Тобто це було чисто все пройдено і ніяких... Ну, на рахунок чисто так, будемо, вдала, це спірне питання. Але те, що потрібно було припиняти цю злочинну діяльність, це змову, це там, що було в них незаконне, значить, зброю вони переправляли, так, да, так, оці всі моменти. От, і що СБУ за нею спостерігало і тримало на контролі, так добре. Інша справа, що наскільки вона адекватно усвідомлювала, ну, от те, що я говорю, масштаби того, що вона збиралась там вчинити, от, і навіщо вона на цьому відео сама підставила власну сестру, теж для мене. Да. Там багато питань я писала про це. Ну, ви не сравнювали, да? Тобто не ставили би один ряд? Але я би не порівнювала, тому що все-таки, може, якщо і щось не договорили по Савченко, то глобальної дезінформації не було. Ну, ми розуміємо, що не все можна сказати, і це правильно, тому що це шкодить слідству. Що могли, те сказали, не все сказали. Але це не дезінформація. Да? В даній ситуації, якщо ми говоримо про історію з Бабченко, це є створення фейкових новин, з якими навпаки треба боротися, і це є дезінформація з джерела офіційної інформації, те джерело, якому вірять. Тому це все-таки трохи різні речі. Mm-hmm. Але на сьогодні ми не можемо вже нічого зробити, щоб воно не потрапило в соціальні мережі, в ЗМІ. Ми сьогодні живемо в такому світі. І потрібно просто це враховувати, коли здійснюються спецоперації. Принаймні, залишати собі якийсь простор для відступу хоча б. А от замечательно, що ми можемо перейти, вже таке прямо слово прицепилось, да? Потому что, ну, заметнее, и сердце там горестных замет, ничего вчера не было везде, мы об этом говорили. И понятно, что такого рода, ну, резонансные убийства вызывают какой-то максимальный интерес общества. Не только соцсети, все, я там прочитал, Сева Новгородцева даже, которого там с незапамятных времен слушал когда-то, и сейчас читаю его в Фейсбуке. И кто только не говорил об этом, и наши гости. И вопрос, вот если шире ставить, во всем мире вы часто на больших каналах участник телешоу, самых популярных, самых рейтинговых и так далее, во всем мире есть такой спрос на, скажем, криминальные новости, вот возвращаясь к идее даже не фильтрации, а какой-то гигиены информации. Угу. И часто это какие-то достаточно натуралистические съемки или там какая-то инсценировка, или там вот реконструкция событий, ну целые там фильмы такие снимают документальные, я не очень их люблю. Но насколько вы считаете, Украина здесь тоже вот поспевает за тенденциями мировыми, и надо ли здесь какие-то ограничения вводить, может быть, внутренние, может, даже там на уровне государства? Вот. Что пользуется спросом в мире? Может быть, какие-то примеры даже, опять же, если говорить о телевидении, и что у нас вот в том же самом кильватере идет, да, вот такое. Як би ми не ідеалізували західний світ, люди там мають такі самі потреби, як і в Україні, і топ-3 теми, які найбільше мають рейтинги, які дивляться люди, це інтимна тематика, це кримінальна тематика і це тематика, умовно кажучи, фріків, тобто якихось дуже незвичайних людей. Угу. І життєві історії, ще четверто додам, життєві історії, якісь незвичайні, от ці тема ток-шоу, так? Вони країна від країни різняться, в якійсь країні люблять, щоб такі історії розповідали якісь відомі люди, десь слухають історії, як в Україні люблять простої людини, яка абсолютно така, як глядач. Це специфіка наша. Mm-hmm. Але те, що теми, якими цікавиться глядач, вони є абсолютно однакові по всьому світу. І тут можна сказати, ну а чому ж
немає там високого мистецтва, якоїсь історії. Значить, світовий інформаційний бізнес визначився дуже просто, оскільки ЗМІ – це бізнес, і не будемо з цим сперечатися. Є, значить, телеканали, які безкоштовні, вони заробляють, ну, по-різному, будемо казати, там, на рекламі, приміром, так, за рахунок залучення великої кількості глядачів вони можуть дорожче продати, приміром, свою рекламу. Є невеличка частинка, яка фінансується там державою, і для тих, хто любить високе мистецтво, історію, там, літературу, пожалуйста, для них є платний контент, тому що цих глядачів дуже мало в усьому світі. І те, що є, ну, дійсно є безкоштовний доступ до декількох каналів, там не буду зараз назви, да, говорити комерційніці, то там теж є структура бізнесу, там теж є інтерес зробити ці канали. Але, в принципі, от цей контент, який пов'язаний з інтелектуальним і культурним запитом, він є неприбутковим. Його виокремлюють, хочеш дивитися – плати. Все, що безкоштовне, це не нав'язування глядачу, це величезна помилка, бо всі думають, що хтось нас дурнями робить навмисно, що десь є змова світова і навмисно ЗМІ, значить. Це не так. ЗМІ, навпаки, те, що комерційне, до дрібнички вивчає запит глядача, він знає свого глядача в обличчя, по професії, по доходу, по віку, яка в нього квартира. Він дослідив так свого глядача, що він вгадує абсолютно будь-які його забаганки, щоб якомога більше глядачів залучити до перегляду. Тобто це не нав'язування, а це потокання всім запитам. Тобто якщо ви щось дивитеся і вас це вражає, ображає, ви не розумієте, навіщо це показують, це значить просто показують не для вас. Ви не цільова аудиторія цієї програми або цього телеканалу, і, очевидно, ви у меншості з великою ймовірністю. Значить, для вас є платні телеканали. Якщо говорити про кримінальну тематику, то в ній зацікавлена і сама держава. Тому що я можу зараз сказати, що ні, треба якийсь закон, щоб це не показували, ці кримінальні новини без кінця, що це таке. Але насправді, і про це говорять не в Україні, про це я дискутувала з європейськими кримінологами. Вони говорять, що так само. В них є цей запит, і держава, і політики зацікавлені, щоб кримінал був на екранах. Чому? Тому що тільки наявність криміналу на екрані дає людині відчуття страху, небезпеки від злочинності і розуміння, навіщо цій державі влада. Тому що влада і держава як така на сьогодні не робить нічого такого, що людина не може сама собі це зробити. Сьогодні бізнесові корпорації мають бюджети більше за державу і можуть впливати і забезпечувати що завгодно, і виконувати функції, які завгодно. Так? І громадянське суспільство перебрало дуже багато державних функцій зараз на себе. Тому виправдати, навіщо мені ця держава, навіщо мені цей політик, це тільки боротьба із злочинністю. І якщо наші люди думають, що тільки в українських передвиборних кампаніях обіцяють підвищити розмір покарання за цей злочин, значить, покращити боротьбу із цим злочином, це не так. В усіх країнах гасла щодо подолання злочинності виносяться на передвиборчі кампанії і дебати. Тому ця тема буде, її не може не бути, так як не може не бути злочинності. Її не може бути нульовою, вона може бути мінімізованою лише. І більше того, я вам скажу, що в Сполучених Штатах, а я вже готуючись до програми, подивилася, що є судовий процес, от зараз, вони дивляться вже його, там багато було засідань як серіал, де беруть участь, де підсудні дві неповнолітні дівчинки по 12 років обом, тяжкі тілесні ушкодження нанесли своєму однолітку, ледь хлопчика врятували. Цей суд транслюється в прямому ефірі з подробицями, ну там страшні речі вони робили з цим хлопчиком. І мільйонні перегляди на цьому заробляються величезні кошти на трансляції цього суду, щоб ми розуміли. Але це не означає, що мусить бути абсолютно вседозволеність у висвітленні цієї тематики. Ні в якому разі. Треба чітко враховувати права людини.
права дитини, якщо вона є, приміром, жертвою, чи говориться про її батьків, яких звинувачують на всю країну. Да? Значить, для цього є інструмент, він називається блюрити обличчя, да, у телевізійників. Тобто замилюють обличчя, щоб не було видно, змінюють прізвище, змінюють ім'я, називають не той населений пункт. Тобто є механізми технічні, щоб і показати, і дотримати права людини, яка, на жаль, стала учасником цієї ситуації. І я вам скажу, що на сьогодні більшими порушниками в цій в нашу епоху є не телевізійники і не ЗМІ. Більшими порушниками цих етичних норм і навіть законодавства є люди, які викладають власний відеоконтент в YouTube. Угу. А там взагалі дуже складно, тому що якщо телебачення, то ми хоч знаємо, кого до відповідальності притягати. А коли батьки, наші блогери з України, які найпопулярніші в світі, да, два дитячих блогера є, де малесенькі дітки, батьки примушують дитину по там 30 сортів морозива куштувати, щоб дитина казала, як, і всі радіють і дивляться, або ще якусь там шкідливу їжу. Щодня дитина робить цей відеоконтент, щоб батьки пристойно заробляли. Так, вони нам з одного боку говорять, що дитині це подобається. Але коли поспілкуєшся з дітками такого ж самого віку, вони вже сумніваються, що це би сподобалось робити декілька років поспіль щодня. Розумієте? От ще права дитини, да? От дуже складні. Бо з телебаченням там можна накласти норми. А як тут накласти норми? Опять же, замечательно, здесь уже просто я повторяюсь, что можно все-таки и не доверять информации даже в YouTube. Анна, ну есть один частный вопрос, касающийся все-таки больших там бродкастинг-каналов, в частности, даже, ну, Коломойского канала, понятно. Когда в стране, которая все же, ну, там, потерпает страну агрессора и продолжается у нас военный конфликт, и какой бы он там ни был замороженный, время от времени там что-то все оживает, и раненые, и так далее, и даже там трагические вещи, просто убийства, и по обе стороны, это на линии, и обстрелы идут, я так понимаю, ну, ОБСЕ и так далее, с обеих сторон. Но вот канал дает сюжет, где буквально обвиняют там ВСУ по поводу этой девочки. Да, вот как с этим быть? Насколько здесь это допустимо? Да. Криминал, не криминал? И на что это рассчитано? Может, это борьба олигарха вот против, собственно, своей родины, которая дала когда-то ему? Йдеться про батьків загиблої дівчинки, які звинуватили Збройні сили України. Ну, вони мають право на свою думку, але питання інформаційної гігієни самого телеканалу. Насправді все дуже просто. Ще на початку війни були пропозиції, був такий законопроект, аби запровадити в Україні надзвичайний інформаційний стан на період війни. Про що йдеться? Створити відповідне законодавство, яке чітко вкаже, от поки в країні війна, оце не можна показувати, оце можна говорити, от ці речі, да, тема війни, називати так, говорити так, у нас немає зелених чоловічків, у нас немає там ополченця, у нас є отакі, да, бо перші два роки ми боролися з тим, що всі телеканали говорили ополченці. От. І коли в нас буде нормативна база і норма, тоді ми скажемо, оцей телеканал, він порушив цю норму. А якщо у нас цієї норми немає, і ми говоримо виключно на рівні, хто як відчуває патріотизм, ну це такі суб'єктивні оцінки. Зрозуміло, що в нас є різні телеканали. У нас є і відверто проросійські телеканали, у нас є проукраїнські телеканали, але вони все одно просувають тих людей, які граблять державу, просто вони це роблять у вишиванках. І теж складно сказати, що є добро, що зло. Тому я вважаю, що мірилом всього мусить бути законодавство. Є норма, порушили норму, притягли до відповідальності. За 4 роки війни можна було створити норми. Значить, це нікому не потрібно. Понятно, спасибо. Спасибо, Анна. З нами була Анна Маляр, кримінолог, і ми прощаемся с Аней надолго, а продолжаем трансляцию на УКЛФ-ТВ.